Орудийный бюллетень Донбасса, завод имени Сталина. Номенный цех заводу 10 грудня закінчив план першого року на возі сталінської п'ятирічки. Передова бригада майстра товариша Танцюри топить метал понад план. В честь виборів до Верховної Ради України домінники заводу зобов'язалися дати понад план 16 тисяч тонн човуну. Домінники передового заводу з честю виконують взяті на себе зобов'язання. У Києві відбулося перше засідання Центральної виборчої комісії по виборах до Верховної Ради України. Товариш Колибанов, голова комісії. Центральна виборча комісія обговорила питання підготовки до виборів та встановила форми виборчих документів. Працюють машини 4-ї друкарні у Києві. Тут друкуються положення про вибори, доповідь товариша Сталіна на зборах виборців Сталінського району Москви. Колектив друкарні успішно виконує відповідальне замовлення. Десятки тисяч екземплярів передвиборної літератури щодня виходить з дихів. У Харкові видавництво «Мистецтво» приступило до друкування передвиборних плакатів. Стахановка Марія Рохман особливо дбає про якість цієї продукції. 400 тисяч плакатів виготовить друкарня у передвиборні дні. Агітпункт при Харківському транспортному інституті. Сьогодні тут проходить семінар агітаторів. Керує семінаром доцент Володимир Карлович Файц. Агітатори, студенти Харківського транспортного інституту, понесуть до виборців слово більшовицької правди. Машинобудівельний завод імені Сталіна здобув велику перемогу. Для Закавказького металургійного комбінату тут збудовано плюнник, перший після війни. Марка заводу – гордість Краматорська. Висота плюнинга – 11 метрів, вага – біля 800 тонн. Його потужність – 220 тонн обробленого металу за годину. Добовою продукцією можна навантажити ешелон у 300 вагонів. Після випробувань велетенський агрегат вантажить частинами на платформи. Прямо з цеху Блюмінг відправляється в адресу Братньої Республіки. Санітарний літак летить над Карпатами. З Ужгорода до гірського селища Солотвіна. Терміновий виклик.
гуцулка Марія Матря потребує негайної медичної допомоги. Льотчик товариш Курібко з лікарем Шапладзе прибули на виклик. Життя гуцулки Марії Матрі буде врятовано. Незабаром її приставлять до Ужгородської лікарні. Швидка повітряна допомога у Закарпатті – проява великої турботи радянської влади про людину. Вийшли конькобіжці, хокеїсти, майстри зимового спорту. Чемпіони України брати Георгій та Василь Піскуни. Теж чемпіони. Перші болільники. Іде підготовка до наступної боротьби за кубок по хокею. Зимовий спортивний сезон почався.